Найкраще кіно на каналі Україна. Зовсім повилазило, коза! Та ти мені машину подрапала своїм візком! Ви як? Все гаразд? Я ще жива, дякую. Та що добре, тут тільки ремонту на 200 баксів! Так, ану, шановний, ти взагалі в курсі, з якою швидкістю летів по парковці? В курсі? Може мені зараз у поліцію подзвонити? Нехай вони приїдуть і тобі компенсують ремонт машини. Може ще й медальку дадуть? За те, що ти жінку мало не збив. Дзвонити? Та вона сама винна, треба було по телефону не трендіти. До речі, ось, пошкоджене майно. Ну, все. Все позаду, заспокойтесь. Все добре. Я зараз, швиденько. Зараз, одну хвилинку. Так. Стоп! Куди ж? От то біда. Ну і що мені тепер з вами робити? Потім. Прокидайтесь. О, от і чудово. З поверненням. Ну, давайте знайомитись. Мене звати Богдан. Як ви почуваєтесь? Дякую вам, Богдане. Я Вік. Вибачте, що налякала. Я просто, так би мовити, вагітна. І мене то нудить, то свідомість втрачаю. Так вам, Віку, треба в лікарню. Я зараз завезу. Ні, не треба. Підвезіть мене краще додому. Знаєте, я ввечері хочу романтичну вечерю для чоловіка зробити. Він прийде, і я йому нарешті скажу, що нас скоро стане троє. Не хочу зіпсувати сюрприз. Дякую, Ігорю. У дитячому будинку нас чекають на 11-ту, і він про це прекрасно знає, але запізнюється. На нього це не схоже. Ви, Марина Сергіївна, самі таксі викликали. Скоріше буде. А може, що сталося? Він сказав, що поїде за солодощами для дітей і відразу повернеться. Я не розумію, кому це взагалі прийшло в голову по притулках їздити. Можна гроші онлайн перевести, якщо вже так припекло допомогти. Послухайте, це діти. Їм потрібна увага і спілкування, а не гроші перераховані онлайн. Марино Сергіївно, ви останнім часом такою сентиментальною стали? Про дітей замислилися? Послухайте, а може це цілком природньо піклуватися про інших? Ви про це не думали? Так, ану. Так, Марино, вибачте, не міг відповісти одразу. Богдане, ви повинні були забрати мене з управління ще 15 хвилин тому. Що відбувається? На наші чекають. Просто у мене тут виник невеличкий форс-мажор. Ага. Я хвилин за 10 буду у вас. Не переживайте. Я все купив, не хвилюйтесь. Все встигнемо. Так. Ви як, швидкості не боїтеся? Я ні. Але в мене є одна подруга Лєра. Це вона якось в аварію потрапила. Сіла до якогось ідіота в таксі. А він на обгін пішов і врізався в автобусну зупинку. То її 2 місяці по запчастинах збирав. Це при тому, що вона сама лікар. То вона спочатку взагалі боялась за кермо сідати, а зараз не вище 50. Шкода вашу подругу.
Але ви не переживайте, я вожу не тільки швидко, але й відповідально. Тож, за 5 хвилин будемо у вас. Богдане, ви вибачте мене, що я така знервована, по телефону була. Просто я ж не щодня у дитячі годинки їжджу. Допомогти? Ні, дякую. І, чесно кажучи, навіть не знаю, як поводитися. Марино, ви надто вимогливі до себе. Для інших треба робити те, що в твоїх силах. Так, світ за один день не врятуєш, але ж маленькі дрібниці теж можуть когось ощасливити. Налітаємо сюди, до мене. А скільки вас? До мене, так. І які ви нетерплячі. Розбираємо. Всі. Смачного. Доброго ранку. Ми вас дуже чекали. Марина, Богдане. Леон! Леоня! Леон, ты дома? Ты чуешь в двери звонить? Ты что, заснул? Я казав, що вона вдома. В них тут щодня позна що відбувається. Дивись, ось книжка про піратів. Ти вмієш читати? Тоді ця книжка. О, для тебе. Тримай. А можна машину? Ну, звичайно, можна. Звичайно, можна. Ось. Тримай. Так. Грайся, давай. Які вони кумедні. Кумедні. І завжди говорять те, що думають. А ти як про дітей не замислювався? Ну, звісно, замислювався. А кого б хотів, сина чи доньку? Ну, спершу для дитини треба ж маму знайти. І взагалі на все свій час. Так, слухаю. Згодно. Зрозуміла, дякую. Нам терміново треба їхати. Як їхати? А чая, пиріжки, ми вам пиріжки напекли. Чоловік колото ріжучі поранення, лікарі консультували смерть. На все добре. Я тоді пиріжки додому завезу, добре? Так. Я тоді сьогодні заїду, домовились? Гаразд. Добре. Бувай. Діти, до побачення. До побачення. Відбитки по викруті чекаю якомога швидше. Дружину допитали? Ну, як допитали? Вона постійно реве, втрачає свідомість. Каже, була в супермаркеті, приїхала додому, чоловіка не було. Втомилася, лягла спати, прикинулася тільки від дзвоника у двері. І тут побачила тіло чоловіка. А чому приїхав наряд? Сусід викликав. Каже, тут декілька тижнів грюкіт якийсь стояв, сьогодні у 7 ранку свердлили. Вирішив помститися, викликав наряд. До речі, дуже вчасно приїхали. Квартиру оглянули? Щось зникло? Постійно втрачає свідомість. То дайте їй заспокійливе і починайте працювати. Бачу, благодійність їй на користь не пішла. Вікторія, ви кажете, що ваш чоловік мав бути на роботі. А чим він займався? У нього туристична агенція, бізнес-тури з Китаю. Льоня зазвичай о 7 їхав в офіс. Через різницю у часі він рано починав робочий день. Він казав, що сьогодні мав бути важливий день. Зустрічі, договори. Обіцяв приїхати не раніше 8. Марино, ви залишили телефон у машині. Віко?
Ви? Ви знайомі? Марино Сергіївно, можна вас на хвилинку? Так, я зрозуміла. Вагітність пояснює її емоційний стан. А що тут сталося? Віка! Вік! Я перепрошую, тут місце злочину. Ви взагалі хто? Подруга. А з Вікою все добре? А ви знаєте, що вона вагітна? І їй потрібен лікар, а я якраз лікар. Підтримайте, будь ласка. Віка! Вік! Вік. Що, думаєте, чи вистачило б їй фізичної сили заколоти його викруткою? Вагітність може провокувати стан афекту, тож вона взагалі може не усвідомлювати, що накоїла. Марино, ви не проти? Я піду трохи провітрюсь. Угу. Краса на місці, гроші також. Ну, наче все є. Вікторія, як ви вважаєте? Ваш чоловік міг покінчити із собою? Та що ви таке кажете? Ні, у нього було стільки планів на життя. А ви розумієте, що якщо це вбивство, на вас також падає підозра? Я нікого не вбивала. Я спала і... Я нічого не бачила і не чула. Я розумію, що це робота. Але якщо з нею втратиться або з дитиною щось, то я не знаю, що. Леру, ми вам дуже вдячні. Але вам доведеться зачекати на дворі. Нам потрібно поговорити з Вікою наодинці. Цього вимагає слідство. Я буду поряд, добре? Чуєте, а чого це так поліції тут багато? Щось сталося? Да, сусіда мого, Льоню, вбили. Вбили? Так. А ви, я бачу, не дуже співчуваєте сусідам. Да мудаки вони. Ого. Цілий місяць, 7-ї ранку, ремонт якийсь роблять. І сьогодні розбудили своїм гуркотом. Я вже не витримав. Поліцію викликав. Щоб насолити сусідам? Може, якби поліція раніше приїхала, то сусід би і живий був досі. Бідолашна дружина. А як взагалі вони жили дружно? Та я звідки знаю. Він постійно на роботі, а вона вдома сидить. То виходить, вона займалася ремонтом? Дружина? Я й справді. Виходить, що так. Чуєте, а ця подруга дружини, вона як, тут часто з'являється? Да вона кожного дня тут вештається. Ніби живуть разом. Так, ось чому приїздила поліція. Чому ви не сказали, що ви міняєте вікна в квартирі? Хіба це важливо? Так, Вікторія, це важливо. Бо це означає, що останнім часом у вашій квартирі була стороння людина. І я так розумію, сьогодні майстер теж був. Так. Мені потрібен його номер телефону. А він залишився в мобільному, котрі сьогодні машина розчавили. А яка фірма? Як звати майстра? Та звідки я знаю? Це взагалі Льоня домовлявся. Марина Сергіївна, прийшли результати по відбитках. Знайдено пальчики трьох різних осіб. Перші належать, власне, Вікторії. Ну так, я ж торкнулась чоловіка, коли знайшла його тіло. Інші потерпілому. А що по останніх відбитках? А останні належать поки що невідомому. Може, наразі ми маємо як мінімум трьох підозрюваних.
Вікторія, мені дуже шкода, але вам доведеться проїхати з нами. Ви можете взяти з собою все, що вам треба. Я підвозив сьогодні Віку додому. Вона розповідала про вас. Ну що, ви подруга, близька, допомагаєте? Так. Ми однокласниці. Угу. Я, Віка, Льоня. Закінчили школу, вони одружилися одразу, а я поїхала в Одесу навчатися у медичному. Угу. Потім повернулася і почали знову дружити разом. Так, виходить, вони ще зі школи разом? Ага. Це вже так... Немало років. Так. Ідеальна пара була. Льоні з Віки пилинки здував. Дуже дітей хотіли. І ось нарешті. Так, у такому стані їй особливо тяжко буде пережити смерть чоловіка. Я буду допомагати, як зможу. Я перепрошую, як вас звати? Лера. Леро, а може без темані свій номер телефону? На всяк випадок. Добре, пишіть. 086. Ага. 28. Ага. Я набираю вас. Мене Богдан звати. Раптом щось знадобиться, телефонуйте. Добре. Ага. Добре. А куди ви її пакуєте? Вона ж вагітна. Не хвилюйтеся, у відділенні теж є лікар. Тож за нею буде постійний нагляд. А вас ми теж скоро викличемо на допит. Ходімо. Ви раптом що, набирайте. Добре. Ігорю, а ви маєте залишитись. Треба перевірити документи убитого і всі файли на його комп'ютері. І найголовніше, знайдіть контору, яка встановлювала вікна в квартирі. Зараз знайду один документ і поїдемо в офіс спокійно. Якось не віриться мені, що Віка вбила свого чоловіка викруткою. Це навіть звучить якось дивно. Вона вагітна, я запросила психолога. Нехай оцінить її адекватність. І потім будемо робити висновки. Ну, вона розгублена, це зрозуміло, але ж не настільки. До того ж, вона мені розповідала, що сьогодні збиралася розповісти чоловіку про вагітність. То який сенс його вбивати? Богдане. Що? От ви завжди це робите. Що? Я ще раз повторюю, я не бабка на базарі і не таксист-ентузіаст. У мене недостатньо інформації, щоб робити висновки. Так, ваша правда. Але я теж не такий вже ентузіаст, як ви вважаєте. Марино, у мене до вас серйозна розмова. Так. Марино, мені тут роботу пропонують непогану. То я подумав, може, вже нарешті час звільнитися мені. Можливо. Вам видніше. Так, де цей документ? Тим паче, ви свої права вже відпрацювали. Ось. Документ. Але ви повинні мене зрозуміти. Мені... Потрібен деякий час, щоб підшукати вам заміну, тож я дати відповідь цієї секунди вам не можу. Так, я все розумію, я працюватиму, скільки треба буде. От зараз і їдьмо. Ну і тоді вона мені каже, що вони всі однокласники. Можливо, ця Лера щось знає? І взагалі, чому Віка вагітна вже 5 тижнів і нічого не казала про це чоловікові? Завтра поставимо їй це питання. Так, Ігорю? Як знищені? Що, зовсім нічого не лишилося? Зрозуміло.
Всі файли на комп'ютері Леоніда видалені. Наші люди не можуть їх дістати. Ну, для отримання недоступної інформації у нас завжди є Генка. Так, а ще є секретар у турагенції, яка належала покійному. Ви не повірите, але раніше я розплутувала справи і без допомоги ваших друзів. Нам потрібні будь-які документи. Розписки, чеки, рахунки, будь-що. Якщо щось є, то тільки тут. А які у нього взагалі були стосунки у професійному колі? У нього були конкуренти чи вороги? Достатньо того, що у нього була дружина. А що ви маєте на увазі? Вона його не кохала. Ми з Леонідом працювали разом 5 років. Ви думаєте, вона за цей час хоч раз йому зателефонувала? Та він жив на роботі, бо вона його бачити не могла. А ви про неї невисокої думки? Вона його використовувала, як тільки могла. А він гроші заробляв. Усі її примхи задовольняв. Поки вона взагалі страх не втратила і коханців не завела. А ви звідки знаєте? Я ніколи не бачила Леоніда п'яним. А тиждень тому він приїхав на офіс, ледве тримаючись на ногах. Зачинився в кімнаті, почав громити все. Плакав, все казав, за що мені таке? А ви знали, що у вашого шефа був рак? Що ви кажете? Ось рецепт на ліки. Докритобіцин. Я погуглив, виявляється, цей препарат використовується при лікуванні онкозахворювань. Тепер зрозуміло. Що? Його останнім часом немов підмінили. І я думала, це все через віко. А все виявилось набагато страшніше. Ми все це заберемо. І комп'ютер теж. Нам треба буде ще раз все перевірити. Слухаю. Зрозуміла. Лікар поки що не дозволяє допитувати Віку. У неї загроза викинення. Вона вагітна? А чому вас це дивує? Леонід не міг мати дітей. Але він про це нікому не казав, навіть Віки. А звідки вам про нього стільки відомо? Я тут працюю з першого ж дня і про все дізнаюсь так само, як ваш колега дізнався про рак. Випадково побачила результати аналізів. Він перевірявся, бо Віка довго не могла завагітніти. Дивно. А чому саме ці ліки? Ну, я не онколог, але в них дуже багато побічних ефектів. Так, ось і печатка клініки є, але щось розмито, але видно, що це клініка ізраїльська. Марина вже шукає лікаря, який виписав цей рецепт. Mm. Ось, а ще я сьогодні попросив у неї про звільнення. Оце новина. І що сказали, Марина Сергіївна? Ну, що вона подумає, але, в принципі, не проти. Це все? І ти йдеш з поліції? Ну, не одразу. Вона попросила почекати, поки знайде нового водія. Тоді все нормально. Бодю, це жінки. Буде вона шукати заміну. А як же? От що б ти мені не казав, а в неї до тебе щось таке є. Ось подивишся, вона тебе просто так не відпустить. Хлопці, ну припиніть, годі вже, ну. О! Ну? Привіт. Ну, що я скажу? Фінотиком покійного заражені вірусом. Вірус цей прийшов через пошту. Я поки не можу знайти адресу відправника, працював профі. Ну, але ж, Генко, і ти теж неабиякий профі. Ну, можна щось зробити? Можна, тільки потрібен час. Можливо, більше, ніж день. Ну, добре, чекаємо. Хлопці, що ви там наказали про Марину, а звільнятись треба. Це справді крута робота, там буде і більше часу, і більше грошей. Але там немає Марини. Я перевірив вхідні дзвінки на номери
Вікторії Леоніда і знайшов майстра з ремонту вікон. Іваненко Володимир, директор фірми «Вікна Лоск». Директор? У нього що, всі підлеглі у відпустці? Мабуть, так. І що цікаво, Вікторія і Володимир дзвонили один одному декілька разів протягом дня. Я гадаю, це занадто багато для чисто робочих відносин. Так, ну що, треба їхати до цього директора. А де ваш таксист? Я його відпустила. І, до речі, він попросив про звільнення. Тож, треба шукати йому заміну і звикати обходитись без нього. Нарешті хтось перестане сувати носа у чужі справи. Дивно, чому Марина досі не телефонує і трубки не бере? Вже 9 ранку. А це що? До тебе Настя приїжджала, хотіла тебе дочекатись, але я сказала, що ти пізно будеш, і вона поїхала. Цей холестерин привезла. Я спочатку хотіла викинути. Тобі не подобається, як Настя готує? Тобі я бачу теж. Мені взагалі Настя не подобається. До речі, вона щось вчора співала, що ти звільняєшся? Мені запропонували непогану роботу. Це, каже, чоловік, який тільки що переживав через те, що Марина не подзвонила? Бо я людина відповідальна і все ще з нею працюю. Так все, я пішов. А поцілувати? Володимир Борисович, до вас поліція. Доброго дня. Доброго. Капітан Євтушенко, капітан Сорока. Вам знайомі Вікторія і Леонід Кононенки. Так, я робив їм вікна, а що? Вам доведеться проїхати з нами. Є підозра, що ви причетні до вбивства Леоніда Кононенка. Будю, привіт. Ну, що тобі сказати? Тут справді працював профі. Поважаю. Усі файли биті, якщо б власник хотів їх відновити, нічого б не вийшло. Тобто виходить, що цей лист було надіслано нещодавно, якщо Леонід нічого не встиг зробити з цими документами? Такі речі трапляються. Листи з вірусами приходять будь-кому, але розумні люди не відкривають лист від невідомого відправника. Давай зробимо так. Я буду відправляти тобі все, що знайду, але не обіцяю, що там буде багато інформації. Експертиза встановила, що згідно комплектації і стану інструментів, викрутка, якої бракує в наборі і знаряддя вбивства, абсолютно ідентичні. Я не вбивав замовника. Так. Зрозумів. Треті відбитки пальців, які були виявлені на викрутці, належать Іваненку Володимиру Борисовичу. Отож, як ваша викрутка з вашими відбитками опинилася у серці жертви? Я повторюю, я не вбивав замовника. А ви були в квартирі Кононенків в день вбивства? Так, був. Вони рано встають, але працювати я міг лише коли замовниці не було вдома. Їй заважав шум. Я приїздив десь на початку 8-ї, чоловік вже йшов на роботу, а жінка виходила на двір погуляти. Я працював, і вона поверталася десь за пару годин. Це якось дивно, щоб людина залишала власну квартиру незнайомій людині. Можливо, я робив свою справу. Сьогодні я пішов десь о 10-й, у мене був виклик, довелося їхати в іншу частину міста. А хтось може це підтвердити? Ні, виклик був чиїмось розіграшем. Я приїхав за адресою, а там пустий будинок на продаж. Я одразу повернувся в офіс. Скажіть, а чому ви власноруч робили ремонт у квартирі Кононенків?
Ви ж директор фірми. Мені подобається фізична робота. Хазяйка запропонувала непогані гроші і попросила професіонала, і я й взявся. Вона, Вікторія, казала, що вас найняв її чоловік. На початку так, але ж безпосередньо мені довелося спілкуватися лише з нею. Володимире, на цьому фото ви? Років 15-му. І, як ми бачимо, Вікторія обіймає не її чоловік, а ви? Ми всі були однокласниками. Чому ви приховали цей факт? Ну, капітане Марино, якщо я вам за цілий день так і не знадобився, то нехай так і буде. Ярко, привіт. Слухай, ходімо каву пити, бо у мене сьогодні день якийсь неенергійний. Я довгий час жив у Польщі, півроку тому повернувся до Києва. Відкрив майстерню, вирішив почати все заново. Аж поки раптом не зустрівся з Вікою на вулиці. Ми поговорили 5 хвилин, і я зрозумів, що досі її кохаю, як колись у школі. Але ж ви знали, що вона вийшла заміж за Леоніда? Але вона його не любила. Сама мені про це сказала. Вони були як брат і сестра. І тому ви почали зустрічатися, прикриваючись ремонтом вікон. Я розумію, що це нерозумно, але нам було вже все одно. А ви знали, що Вікторія завагітніла? І просив її розлучитись. А Леонід знав про ваші стосунки? До позавчора я був певен, що він нічого не знає. Аж поки він не прибіг до моєї майстерні, сказав залишити Віку. Я сказав, нічого такого не буде. Він пригрозив, що всі ми скоро пошкодуємо про це. А сьогодні я дізнався, що з моєї майстерні зникла викрутка, яку... Ви говорили Вікторії про те, що він приходив? Так, і просив поговорити з ним і розставити всі крапки над «і». А що трапилось учора вранці? Як завжди, Віка збиралася в супермаркет. Сказала, що готує останню вечерю для Льоні. А ви впевнені, що вона збиралася йти від нього? Так, ми про все домовились. Здається, не про все. Вікторія збиралася розказати чоловіку, що вона завагітніла від нього. Тож, на відміну від мотиву, алібі у вас немає. В такому випадку мені знадобиться адвокат. На викрутці відбитки усіх 3 діючих осіб цього любовного трикутника. Тож, і Вікторія, і Володимир могли позбутися зайвого. Або він міг сам покінчити з собою. А що відомо про його хворобу? У жодній клініці він не значиться. Рецепт виписував ізраїльський лікар, тож знайти його неможливо. Так. Треба допитати Леру. Звісно. Віку поки що чіпати не можна. І Володимир не буде з нами розмовляти без адвоката. Тож, шкільна подруга – єдиний експерт у цій Санта-Барбарі. І, можливо, що знає про здоров'я Леоніда? Уявляєш, за цілий день так і не подзвонила. Та я все думаю за того ізраїльського лікаря, який вашій жертві прописав цей препарат. Він же застарілий і майже ніде не використовується. Користі нуль. Побічний ефект лише сприяє на погіршення нервової системи. Ну і ти щось про нього дізнався? Про цього лікаря? Нічого. Ніхто нічого не знає. О. Так, Леро, слухаю. Так, звичайно, підвозу. О, а як же? За півгодини будете в управлінні? Ага. Будь. Я привіт провідувати Марину Сергіївну. Я тобі ще раз скажу. Подумай, що втрачаєш. Подумаю, подумаю. Ви вибачте, що я вас так потурбувала. Просто мене попросили за півгодини бути. А так, треба було б їхати на таксі, треба було б їхати швидко. А я боюсь цього. Ну, а з вами якось не так страшно. Так, а
Як це з вами сталося? Помилки молодості. Сіли з подругою п'яні в машину і влетіли в зупинку. Чекайте, Віка мені казала, то був таксист. Я просто не хотіла їй розказувати. Ви не подумайте, я не п'ю. У мене просто був дуже важкий період тоді. Якщо не бажаєте говорити, можете не продовжувати. Це ж... Та, що там? Втратила коханого, переймалася дуже. Це вийшло, коли я закінчила університет. 3 роки була прикута до ліжка. Ну, зараз вже ходжу, але ганяти не ризикую. Як ви це все пережили взагалі? Спочатку депресувала, а потім знайшла хобі і присвятила йому весь свій час. Читання? Майже. Комп'ютери. Це мені знайоме. У мене племінниця теж постійно в ігри робиться. Каже, так набагато швидше час буває. Ми приїхали? А, так. Ну що, страшно було? Ні. Я ж казав. Як ви гадаєте, Володимир здатен на вбивство? Я навіть не знаю, що сказати. У Вови зі школи був важкий характер. Але це не привід його підозрювати. А ви знали, що у Леоніда був рак? Він натякав, що хворіє, але... Вибачте, будь ласка, мені щось погано. Можна я піду? Так, звісно. Ігорі, будь ласка, проведіть Валерію. Прошу. Щось тут не так. Вона майже жила з ними і не знала, що в них проблеми. Щось вона не договорює. Не договорює. Тільки що? Їж давай. Ти подивись на себе, Пуаро. Ти вже схуд від своїх думок. Та розумію, щось не сходиться, ну... Четверо близьких друзів і раптом такі пристрасті. Один мертвий, двоє під підозрою, і тільки одна вся така біла і пухнаста стверджує, що нічого не знає. Кохання – така справа, є де пристрастям розігратися. Угу. О! Ну що? Бодю, привіт. Я у Аліни, але, як бачиш, на твою халтуру час не хочу. Так, перше... Дивись, це лист нашої київської клініки. Його знищено, він у корзині, та там написано, що аналізи не підтвердили онкологію. А це сайти, на які Леонід заходив останні дні. Це що? Інструкція, як встромити собі у серце колючий ріжучий предмет. Так, щоб швидко і надійно. А ще я знайшов того засранця, який вкрав у мене 2 дуби. Лови. Це імейл, з якого надійшов вірусний лист, який знищив усі файли. Та інформації про власника, як і передбачалося, нуль. Дуже дякую, друже, ти нам страшенно допоміг. Марино, зачекайте. Результати розтину. Прекрасно. Отже, вони підтверджують самогубство Леоніда. Самогубство підтверджують, а от онкологію – ні. Він не був хворим. Дуже дивно. Адже лист з діагнозом датовано 3-м числом. За 2 дні до смерті. Тобто хтось навмисно знищує документи на комп'ютері Леоніда? Для того, щоб він не прочитав листа з діагнозом? І продовжує вірити, що жити йому лишилося недовго. Саме тому він і наклав на себе руки. Але навіщо робити це вдома, де його може знайти дружина? Дізнався, що вона йому зраджує, вирішив помститися. Перепрошую. Так, Геню. Слухаю. Нічого собі. Дякую. Так виявляється, Генка таки не дарма 2 дні витратив. Лист, який знищив усі файли на комп'ютері загиблого, був не просто спамом. Він і раніше отримував листа з цієї адреси. Тобто Леонід відкрив вірусного листа, бо довіряв відправнику. Хтось замітав сліди і робив це поспіхом і дуже необережно. Я вважаю, що це не просто самогубство. Хтось день за днем підштовхував Леоніда до цього рішення. І якби Вікторія чи Володимир вирішили його позбутися, то навряд чи вони діяли такими методами. Але є ще одна людина, яка могла діяти іншими методами. І яка 100% має відношення до медицини. Але навіщо їй це?
хто знає, що між ними трапилося після школи. І ми ще досі не можемо вийти на цього фантомного лікаря. Штамп клініки розмитий. І жодного документа, який би підтверджував діагноз, теж немає. Навпаки, складається враження, що все це велика підстава. І мав бути доступ до медичних знань, але вона мала працювати з хакерами. Як ви це все пережили взагалі? Спочатку депресувала, а потім знайшла хобі і присвятила йому весь свій час. Так вон що вона мала на увазі. Вона стала хакером. Опс! Оп! Дуже вам дякую. Знаєте, мене давно ніхто не запрошував на каву. Ну то давайте я вже вас підвезу. Давайте. Спереду сідайте. Добре. Потримайте. Давайте. Ага. Ой. Ми трохи покатаємося втрьох. Ви ж не проти? У слідчі до вас є ще кілька запитань. Навіщо ви підштовхували Леоніда до самогубства, Леро? Ви його кохали чи ненавиділи? Спиніть, будь ласка, машину. А може ви кохали Володимира і ненавиділи Вікторію? Та я усіх ненавиділа! Зупиніть, будь ласка, машину! Та зупиніть же машину, будь ласка! Льоня слабак. Він завжди боявся хворіти. А я якось вчасно натякнула йому здати аналізи на онко. Він зробив все, як я сказала. І підробили результати. Потім порадили йому хорошого лікаря з Ізраїлю, який консультує онлайн. І сама потім відсилала йому рецепти від неіснуючого лікаря. А ви не боялися, що Леонід звернеться до справжнього лікаря? Ще як боялися. Але лікар робив свою справу, і він кожного дня потроху втрачав глузд. Ви розповідаєте про це, наче людина, яка пишається добре виконаною роботою. Але ж це стаття, Леро. Доведені до самогубства і караються законом. І ви про це знаєте. А вони зруйнували моє життя, ви розумієте? Вони всі заслуговують на це. Вірите у це ваше право. Повертаємось в управління. Цього разу можна їхати повільно. Марино, я розумію, зараз невчасно, але я хотів нагадати про своє звільнення. Так, я пам'ятаю. Ні-ні, я тут трохи подумав і, може, я погарячкував дещо. Я вже шукаю вам заміну. Потерпіть деякий час. Потерплю. Мариночко, ну що вона з обличчя? Я не пам'ятаю, коли ти останнє усміхалася, м? Розповідай. Люба, я готова почути пораду. Що робити, коли вже час людину відпустити від себе? А ти не можеш. Це ти про свого таксиста? Він нічого не робив. Потягнути час. І ще трохи побути разом. Якщо він дійсно для тебе такий важливий. О, дякую. А навіщо він це викруткою зробив? Та Селера все продумала. Вона повідомила Леоніду, що дружина вагітна не від нього. Потім прислала фотку, де Віка із Володимиром цілуються. Ну, а після цього чужої адреси прислала листа з детальною інструкцією, як покінчити з собою. Ну, в неї самою з психікою не все в порядку. Та я взагалі здивований, як він в такому стані не промазав. Це ж яка сила удару потрібна. Жіноча помста – це страшне діло. Точно. Богдане, ти дивись, щоб капітан Марина не образилась на тебе через звільнення.
Капітан Марина вміє стримувати свої емоції, ображатися на її стилі. До того ж, вона вже почала шукати мені заміну. Сашка цього разу більше крему в торт поклала. Це не Сашка готувала, це Настя принесла. Слухай, а часом це не Настя переконала тебе звільнитися? Так, вона теж вважає, що це піде мені на користь. Хто знає, хто знає. Але ти не впадай в вічі, з'їж тортик. Щось у мене апетиту немає.